Зайшов, друзі, на Фейсбук подивитися, що там відбувається. Say a command. О, починається. У нас є співрозмовник. Секундочку. Окей, так буде краще. Подивився, зайти, подивитися, що відбувається. І перше, по всім абсолютно моїм аккаунтам, в мене їх два і один ще офіційний, як громадської особи, я бачу, що на першому місці в мене стоять пости, які присвячені дуже досить такому жвавому обговоренню. Ініціативи, як я розумію, другого легіону центру та конкретно Олега Сидорова створити ГО. Я бачу, що люди сперечаються відносно того, чи потрібно це ГО, чи не потрібно це ГО. Давайте повернемося на початок, скажімо так, історії. На початок того, як взагалі почали якісь відбуватися моменти ініціатив по створенню якихось організацій, як то кажуть, під егідою або там Конгресу, або УНА, або там Ташбаївського руху, який існує, його начебто і нема, і разом з цим люди про це постійно говорять, да, або спираються на якісь там ідеї Ташбаївського руху. Тобто, так званий Ташбаївський рух, який я, наприклад, ніколи не оголошував і ніколи ані заперечував, ані погоджувався на його існування, він, я так розумію, існує просто в свідомості людей, які просто цією сентенцією, вони одразу декларують якусь, якийсь набор ідей. Ну, я б так сказав, мабуть. Я не дуже помилився з визначенням цього. І я пам'ятаю, постійно були пропозиції якось зареєструватися, да, щоб багатьом людям не зрозуміло, як можна займатися якоюсь діяльністю, не зареєструвавшися у відповідних, як то кажуть, органів. Да? І згадуються мені комедії ці радянські, коли кажуть... Це компетентні органи розберуться, да? Компетентні органи повинні розбиратися. Люди, ну, в радянській дійсності людям не було права чимось розбиратися. Розбиратися повинні були компетентні органи. Розумієте? І з цим я намагаюсь боротися. І це я намагаюсь людям, як не те, що відкрити очі чи навчити, але щоб люди зрозуміли, що є інші, зовсім інші ці шкали координат, да, де компетентні органи. Ну от уявіть собі, зібралися американські революціонери, да, які наїлися тим, що парламент короля, парламент Великобританії, який є компетентним, до речі, органом, їх робить їм оподаткування не таке, як по всій там Британії, наприклад, на британській території. Бо якщо хто не знає, останньою краплею була поштова марка, яку випустили, не пам'ятаю, чи спеціально для колонії, чи щось таке. Ну, коротше, їм треба було ліпити ще додаткову марку поштову, що є своєрідним податком додатковим. І вони цим всім нажерлися. І от вони сидять і обговорюють. Так, що робимо? Приходять ці британці в Бостоні, да, от ми неподалеку від Бостона, серце американської революції. І от вони сидять, і один да, такий явний за відокремлення і за державність каже, приходить зараз корабель цей британський, беремо весь чай, викидуємо бухту і робимо з цього чайну нашу вечірку. І так воно називається, і навіть партія по сьогодні існує, ті парі, да? Партія чаю, це з цих часів ще. Сидить другий і каже, зачекай, а не треба нам узгодити цю дію з компетентними органами. А якими компетентними органами на той час, які були органи? Ну добре, в Британію далеко писати листа. Ну є губернатор від короля, і є місцевий британський гарнізон.
В ньому є командир військовий. Є губернатор, який спирається на військового командира. Тобто цим революціонерам треба було піти і узгодити свої дії з компетентними органами. І були ознаки державності, був порядок, був кримінальний закон, якщо хтось цього не знає. Був кримінальний закон. Він був британський. Але він був, діяв на цих територіях, причому багато років. Люди, які мали Одесу, мали, скажімо так, наглість, да, зробити виклик саме могутній імперії, вони, мало з них хто прибув, багато з них вже народилися при цих законах. Це було навколо їх, було достатньо часу, щоб до цього звикнути. Розумієте? І вони чомусь не пішли в компетентні органи. І вони ніде свої зібрання не реєстрували. Вони нічого цього не робили. Чому? Тому що це були люди здорового глузду. Ці люди здорового глузду сказали, нас вважають за другий сорт. Ми не є другим сортом. І або цей парламент і цей король вводить наших представників в британський парламент, який вже там, згідно законодавства британського, будуть захищати наші інтереси. Або ми створюємо нову державу. Королю запропонували, король пихато відмовився. Це був ще той крєнділ, як то кажуть. Кому цікаво, вивчить персоналію короля Георга, якщо я не помиляюсь, третього. Може, я помиляюсь, будь ласка, там Вікіпедія краще за мене знає, не можу все з голови знати щосекундне. То був ще той крендель. Він пихато відмовився, і почалася американська революція. Починалася вона недалеко звідсіля, з Бостона. Окей? І це я мав на увазі, коли люди підходили і казали мені про те, що може варто щось зареєструвати, да? Щось, як же це так, повинно ж бути по закону. Я хотів би цих людей, для початку, я хотів, щоб ці люди спочатку з'ясували свою шкалу координат. Той простір, environment, да? Навколишнє середовище, в котрому вони живуть. Ви живете в правовій державі з законами, які вас захищають і працюють на вашу користь. Якщо так, то я вибачаюсь, якого тоді дідька лисого ми збираємо якісь конгреси? Якого дідька лисо ми деякі державні органи влади оголошуємо злочинними організаціями? Якого дідька лисо? Тоді у нас все нормально. У нас є просто пару корумпованих осіб в Україні. Пару. Поліція вона вся хороша і гарна, але є там два корупціонери. СБУ все теж працює, робить те, що воно повинно робити, тобто знищує корупцію, вона майже знищена. Ну, є в СБУ пару запроданців, ну, розумієте, чорні вівці, чи як назвати. Парламент прекрасний у нас український, дуже функційний. Є пару людей, які полюбляють зайти за колону і вживати кокаїн. Ну, є, ну, пару слабких людей є. Адміністрація президента, що минула, що будь-яка у нас прекрасна. Ну, там є одна людина, яка трошки політично шкультигає. Якщо це так, тоді нема ніяких проблем. Треба створювати якесь громадське об'єднання або партію. Якщо ми вважаємо, що держава у вигляді гілок влади, у вигляді парламента, у вигляді силових структур, щось не помітили, і в них просто не вистачає часу, щоб цей сегмент наших прав, наших свобод покрити. Тоді, да, створюються, ну, наприклад, профспілки, які створюються, вони захищають інтереси відповідних, наприклад, промислових груп в нормальній країні. То нам треба, да, створити, зареєструватися, бо ми живемо в правовій державі, в правовому полі. Отримати всі дозволи, згідно там процедур локальних. Якщо українська процедура – це 10 печаток мокрих треба шльопнути, значить, я буду вас постійно агітувати за те, що так, треба шльопнути ці печатки. Моя проблема в тому, що я не вважаю український простір
простором закону. Я не вважаю його правовим. Чому? Тому що я буквально 15 хвилин назад демонстрував моєму побратиму документ СБУ, в якому чітко написано, що коли мене з Майдана міліціонери, старший прапорщик і два сержанта скрутили руки і кинули в патрульну машину, вже закуплену нову, вже оці, які там машини були, да, такі, не дуже пристосовані для поліцейської роботи. СБУ чорним по білому в їх відповіді Держдепу Сполучених Штатів Америки, тобто Міністерству закордонних справ Сполучених Штатів Америки, написано, що невідомими особами, чорним по білому, і ти є мій свідок, ти це читав, з усіма печатками державними, з усіма сентенціями, з повагою до представників Державного департаменту Сполучених Штатів. І оці люди на посадах серйозних, генеральських, СБУшних, на повному серйозі пишуть наступне, що ці особи, які на Майдані, в центрі міста, не під час Майдану, коли там, я не знаю, півмільйона людей, і може хтось перевдягнутися, а коли там пусто, коли там знаходиться, в ту ніч знаходилось, ну, 8 людей, які були поруч зі мною, які підтримували мої ідеї. В ту ніч з'явилися тетушки і щезли. Міліціонери, поліціонери зробили вигляд, що вони їх переслідують, і повернулись назад. 4 по 3 людини, ці конвої чи патруля Національної гвардії там були присутні. І в цьому місці, в цей час, згідно документа СБУ, можуть знаходитися, вдягнути форму правоохоронних органів невідомі особи, які можуть мене, машину з державними номерами, на якій написана назва правоохоронних органів офіційна, і номера є, і рації, і все, посадити, відвезти буквально за 800 метрів на прорізну 12, і там тримати мене в кільці, щоб я не міг кудись вийти чи піти, не оформлювати мене. І потім з'являються 5 невідомих, ще невідомих, балаклавах вже, кидають мене Volkswagen Bus, який знаходиться на балансі СБУ, і які ще невідомі починають мене бити, душити, вимагати якийсь зізнань, що я працюю на Медведчука і що завгодно. Вибачте мене, але в мене склалося враження тоді, літом 2015 року, що якщо в Києві, в центрі країни, далеко від якихось там сепарів, далеко від Кремля, набагато ближче до Європи, таке можливо, то ця країна правовою не є. В цій країні відбуваються страшні злочини проти власного населення. Бо як українського громадянина, мені сказали, що мене вб'ють. І я повинен дзвонити зараз тим, хто буде мене шукати, і казати, що я десь переховуюсь, щоб 2 тижні хоча б відстрочка була в пошуку тіла. І лише тоді відношення до мене змінилося, якщо це можна так назвати, коли вони дізналися, що я є громадянином Сполучених Штатів. Тобто громадянина України, який я для себе тоді в ту ніч зробив висновок. Можна вбити, закопати і нормально. А от США тут трошки десь там Держдеп, десь там страшенний корпус морської піхоти, американський флот, ЦРУ, президенти досить серйозні, можуть грошей не дати. О, тут же треба дзвонити куратору. І вони дзвонили куратору. Я чув обривки цієї розмови. Що зі мною робити? І куратор сказав, залиште йому там 200 гривень на маршрутку і киньте його там в лісу. І так вони зробили. 6 тисяч гривень, які були в кишені, забрали, а 200 залишили. Все, як куратор сказав, так вони все і зробили. Дисципліновані хлопчики. Но висновок, який я зробив висновок, що для українця, вже не кажучи про американця, а для українця ніякого правового поля, якогось права, захисту, ще чогось в цій країні не існує. І це через рік після подій на Майдані. Не існує. Є бандити, злочинці,
формах, в костюмах, з корочками, з депутатськими корочками, з СБУшними, з МВС корочками. І ці злочинці тримають всю цю країну. Як група бандитів тримає якийсь ринок в якомусь місці окремому, да? Так ці бандити тримають всю країну. І це система. І в неї є ресурси, і в неї є навіть знання. І з нею треба боротися системно, грамотно, добре промірковуючи кожний крок. Отакі висновки тоді я зробив. І пройшли роки, і ви знаєте мою діяльність на Фейсбуці, і ви знаєте мою діяльність в громадській площині. І приходять люди і кажуть, нам треба зареєструватися, да? Нам треба, наприклад, зробити ГО. Зробити ГО. І я кажу, у нас дуже демократична організація. У вас дуже демократична організація. Це не моя організація, це ваша, особливо УНА, Українська національна армія, це ваша організація, це не Ташбаєва організація. Я ніяких прав на неї не маю. Я не реєстрував, як це зробив Ярош, який зареєстрував емблему правого сектора як торгівельну марку, і вона належить йому. І по закону тепер все, що не продається, наприклад, як сувенір, в будь-якому магазині з емблемою правого сектору, Ярош має право мати з цього роялті, тобто відсоток. Я нічого не реєстрував на своє ім'я, я нічого цього не робив, бо це я робив для людей, для України, а не для себе. Для себе мені треба, я встав, пішов, відпрацював, поклав в кишеню те, що я заробив. І от люди приходять і кажуть, треба зареєструватися. І люди кажуть, і я не кажу, що це погано, це дуже добре. Я не бачу нічого абсолютно негативного, бо зараз хтось може викрутити це якось по-іншому, або фарби якісь замалює. Я нічого не бачу негативного в тому, що конкретно, наприклад, Олег Сидоров, люди з другого легіону виступили з ініціативою, щось зробили, да, і створили громадське об'єднання. Чітко все сказано в статуті. Я нагадав, хто забув, що Українська національна армія є надпартійною організацією. Ніяке ГО не може собою представляти Українську національну армію. Це організація, в яку можуть входити люди, які також є членами якихось ГО, якихось партії. Лише тоді, коли ми визнаємо і всі визнають, нехай це буде громадська думка, да, спільна думка, що ці громадські об'єднання або ці партії не ведуть антиукраїнської діяльності. Тоді немає проблем. Бо якщо ви член партії якихось сепарів, там ДНР, ЛНР, то зрозуміло, що це нонсенс, що ви можете також бути легіонером УНА. Я думаю, що здоровий глузд, не треба це все об'ясняти і прописувати. От. І от я побачив цю дискусію. І от я вирішив прочитати установчі документи. Я прочитав, тут є документи відносно окремих підрозділів. І є статут громадського об'єднання, яке має назву, яке було прийнято на зборах 2-го Центрального легіону, яке має назву Український націонал-патріотичний альянс. Ну, альянс, по-перше, це щось таке, що вже бере готові якісь структури і зводить їх alliance. Наприклад, НАТО – це alliance, хто це не знає, тобто альянс українською. Це збройні сили різних держав, в яких є загальна мета, безпека проти комунізму, проти тоталітаризму, і тому вони ввійшли в альянс, який вони і назвали Північно-Атлантичний альянс, тобто абревіатура НАТО. Чому назвали альянсом, я не розумію. Може, окремі люди створили альянс. Ну, може, таке теж може бути. Справа не в тому. Справа в тому, що от я зараз намагаюсь, вибачте, тут, ну, я використовую планшет, щоб краще вам було видно, і в нього краще якість зараз з'єднання. А з телефону дуже важко мені, але я спробую прочитати деякі речі, які в мене просто виникають питання. По-перше, в мене є питання до конкретно Олега Сидорова. Питання як легіонера до легіонера, або там, ну, як товариша, да, по руху. Не хочу, щоб хтось розглядав мої питання, як командир тебе запитує. Ні-ні-ні. Як товариш, як побратима.
У мене запитання перше. Коли я складав статут Української національної армії, я є автором цього статуту, а Конгрес затвердив моє право скласти цей статут. Я не користувався жодною шпаргалкою, якщо можна так сказати. Я користувався лише виключно тим, що в мене є в голові. Цей статут я написав за 4 години, якщо хтось не знає. Деякі пару пунктів після того, як я надав декільком конгресменам, бо це сталося вже після Конгресу, на розгляд, деякі пару пунктів люди зробили зауваження, вони були абсолютно об'єктивними, і я трошечки чітче, більш зрозуміло написав деякі речі, які можна було якби двояко зрозуміти. Щоб не було двоякості, а двоякість породжує конфлікти, а конфлікти створюють розвал, да? Або послаблення організації. Логічно? Я сподіваюся, що логічно. Декілька пунктів я трошечки там краще прописав. Но створив його за 4 години з того, що знаходиться отут, в голові. Я дивлюсь зараз на цей статут. Юридичний статус об'єднання, загальні положення. І я бачу перед собою типовий український документ, який є, як би сказати, нащадком чи породженням типових радянських документів. У мене питання перше до тих, хто вирішив створити його. Люди добрі, ви це з голови писали? У вас тут все прописано з вашої голови, кожна строчка? Чи ви взяли готову форму типового громадського об'єднання? Це моє перше запитання. Будь ласка, проміркуйте. Мені можете не відповідати. Зробіть відповідь самим собі. Ви взяли готову шпаргалку і просто вставили назву? Чи ви вистрадали, проміркували кожне слово, як це робив я? Я роблю це швидко, бо я, ну, якось так сталося, дуже швидко, якби в мене цей процес мислительний, да? Що людей перебуває, бо я вже наперед знаю, що вони скажуть. І це мій величезний недолік, до речі. Ну я це все взяв з голови. Я кожну строчку, кожне слово обміркував і виклав в зрозумілому вигляді. Не займається там, я не знаю, 25 сторінок. І ви не почуєте там типову юридичну мову, коли вам хочеться вже спати, а ви тільки пів справи прочитали на суді. От в мене перше питання. Чи ви написали це своїми словами? Ось моє питання. Ви це своїми словами писали? Чи ви брали якусь готову форму? Це перше. Друге в мене питання. Я не читав тут все. Тут написано і мета, і завдання. Тут написано, що можна займатися комерційною діяльністю для того, щоб свою мету впровадити в життя. І я завжди був проти цього, як казав і кажу, що УНА ніякою комерційною діяльністю займатися не буде. Дуже багато пропозицій поступало, що треба гроші для розвитку, для розкрутки. Будь ласка, створюйте приватні бізнеси, створюйте приватні підприємці будьте, або організації. Робіть гроші, і якщо ви вважаєте за потрібне допомогти УНА, некомерційні, справжні некомерційні організації, будь ласка, робіть цю допомогу. Якщо ви хочете настільки допомагати, що ви прямо підете на те, щоб створити бізнес, будь ласка. Но сама УНА, самі патріоти не повинні займатися комерцією. Бо, на жаль, етичний та моральний рівень ще вимагає дуже багато роботи. І спокуса, яка пов'язана з будь-якими комерційними операціями, на жаль, населення України, його представники є одними з слабкіших представників будь-яких, не знаю, країн, націй, коли починається спокуса. Тому цього ми просто собі дозволити не можемо, бо це ризик. Це є так званий, нехай буде корупційний ризик для організації. Тут в ГО написано, що вони є неприбутковими, але можуть займатися комерцією. Мене, да, до цього є питання. Саме головне питання в мене по одному пункту статуту. Зараз я спробую знайти і вам зачитати.
юридичний статус об'єднання. У мене питання до легіонерів 2-го легіону. У мене питання до Олега Сидорова. У мене питання до Володимира Шляхового, який, як я розумію, все ніяк не може якби визначитися, в якому ж просторі він знаходиться, правовому чи ні. Бо пан Володимир Шляховий спочатку вирішив, що він, без образ, будь ласка, але спочатку він вирішив, що він розумніше за професіоналів СБУ і почав з ними проводити бесіди. Потім, коли він зрозумів, що він вже наговорив, мабуть, зайво, про що я особисто його навіть попереджав, не кажучи про інших легіонерів, тоді він згадав про Конституцію, про статтю Конституції, яка дозволяє йому нічого не казати, що може бути використано проти нього в суду. Ну, вже встиг наговорити. Тобто, треба пану Володимиру теж, я вважаю, шкалу координат свою трошки, ну, якось, ну, вже визначитесь, будь ласка, чи ви в правовій державі, чи не в правовій. Якщо ви не в правовій державі, якщо ви в державі, де злочинці знаходяться на посадах, то я не розумію сенсу, чому до цих злочинців іти і питати на щось дозвіл. Бо це ганебне явище, я спостерігаю, як під час Майдану, коли йдуть лідери національних рухів з Януковичем на якусь бесіду, незрозуміло. Я не розумію цього, коли ешелони пропускаються через фронт, треба вогонь припинити, бо дозволу нема. Дозвіл може, щоб відповідь ви стріляти. Пам'ятаєте всі ці, да? Моменти. Я не розумію, чи можуть люди нарешті навчитися жити без пана. Це те, чому я намагаюся вас навчити. Чи можете ви жити без пана, до котрого не треба йти, як батраку якомусь, чи кріпаку, і питати дозвол? І ось пункт, по котрому мене саме головне запитання. До тих, хто вирішив створити це ГО, трошечки поспішили вони, сказавши, що це від там Ташбаївського руху, чи під егідою Ташбаївського руху. Я думаю, що це трошки несумісно. Чому? Тому що ідеї, які виходять від Ташбаєва, і які розподіляють люди, які неофіційно себе назвали Ташбаївським рухом, або прихильниками Ташбаївського руху, або прихильниками, просто прихильниками ідей Ташбаєва, ці люди кажуть, у нас в державі злочинці на державних посадах, які ходять не карані, їх ніхто не карає, бо вони ж є ті, хто повинен себе карати, і себе ж вони карати не будуть. Нема механізму, нема сил, нема організації. Була надія на правий сектор, получилось як завжди. Була надія, пам'ятаєте, атошники повернуться і наведуть порядок, як будь-яка райдужна мрія, воно розвіялось. Повинна бути система, організація, напрямок, сміливість, рішучість і впевненість в своїй правоті. Якщо цього нема, хоч одного компонента, нічого не буде. Злочинці будуть знаходитися в кабінетах, злочинці будуть виставляти свої загони космонавтів, і все буде по-старому. І нічого. І ця боротьба з лейкопластирем проти ракової пухлини, так і будете там бігати, купляти лейкопластири, ліпити і ліпити незаконні забудови, да? Блокади і все інше. Це лейкопластир. І от в мене питання до тих, хто створив цю організацію, хто каже, що це під егідою Ташбаївського руху, що це повинно допомогти Українській національній армії, бо це дасть більше інструментів, да? Це дасть більше можливості. Тепер ми офіційно можемо приміщення зняти. Як же ми проводили конгрес? Сказати вам, як ми проводили конгрес? Ми прийшли до персональних власників або менеджерів готелю, який належить, до речі, до державного університету в Чехії. Ми підійшли і сказали, ми такі-такі, ми українські патріоти, ми ведемо проукраїнську діяльність, в жодному разі не проросійську або антизахідну. Ми хочемо зібрати тут перший конгрес націоналістів. І нам для цього треба приміщення. Ми не показали ні установчих документів, ні печатки,
Нічого. Один з патріотів, який є мешканцем Чехії, надав свої паспортні дані і взяв на себе відповідальність за те, що це приміщення ми не перетворимо в бедлам або в якийсь там, не знаю, бордель, або не почнемо якусь там фашистську партію чи ще щось таке. І все. І якось ми впоралися. Без ГО, без печаток, без установчих документів. Чому? Тому що ми знаходилися в країні, яка є членом НАТО, яка має прозаходню орієнтацію, і яка є країною здорового глузду. Там на першому іде ідея та дія, а печатки та організаційні моменти на 25-му. Печатки, організаційні моменти треба тоді, лише тоді, коли без них ми вже не можемо зробити наступний крок. А не мрія тих, хто слухає, наприклад, пропагандистів тергромад, які кажуть, от якщо ми правильно печатку поставимо, або щось правильно оформимо, от тоді ми будемо жити заможнім життям. У нас проблема не в тому, що ми бездарі, не в тому, що ми мріємо про халяву, не в тому, що ми очікуємо, що держава нам щось повинна кожного разу. А у нас проблема за те, що ми щось там не оформили. Ми просто не поставили печатку. От якщо ми її правильно поставимо, у нас життя зміниться. І оце те ж саме, на мою думку. І тепер до мого самого головного питання. Пункт 2.1. Перший пункт юридичного статусу об'єднання, яке називається, як я вам вже назвав, да? Громадське об'єднання Український Націонал-Патріотичний Альянс. В пункті 2.1 написані наступні слова. Діяльність об'єднання має суспільний характер, що проявляється в його взаємодії з органами державної влади. Там ще написано, але мені цього достатньо. У мене питання, з якими органами державної влади громадське об'єднання під егідою Ташбаївського руху збирається взаємодії проводити? З МВС? З прокуратурою? З СБУ, яке, на мою думку, повинно бути оголошено на другому конгресі злочинною організацією? Чому? Тому що це є прямим спадкоємцем НКВС, свої методи з часів НКВС не поміняло і робить дуже багато антиукраїнського, якоїсь проімперської діяльності. І цьому є докази і факти, і все, що завгодно. З ким ви збираєтесь співпрацювати? Мені от не зрозуміло. Чи ви будете ті ж самі волонтери, добровольці, які коли бачать, що до них підходить СБУшник, чи хтось такий там з дуже красивими державними шевронами, то його аж пре, який він тепер корисний буде державі. А ви забули, хто цю державу, вибачаюсь, продзябав? Ви забули, хто своєю карточкою співпрацівника силових органів України відкривав Донецький аеропорт сепарам? Ви забули, хто організовував і продовжує кришувати корупцію в зоні проведення бойових дій? Ви забули, хто вбиває дітей, ПТУшників, за те, що побачили в них бутилку пива, не відкриту навіть? Це ви з ними збираєтесь співпрацювати? У мене питання, бо тут чітко написано. Ви не прочитаєте такого в статуті УНА? В статуті УНА вказано на повагу до українських законів, діючих, якщо вони навіть неправильні в чому. Но ми поважаємо закон. Ми не поважаємо тих, хто цей закон імплементує по-своєму. МВС, Конституцію України, імплементує по-своєму. Якщо ти депутат або син депутата, ми до тебе одне будемо застосовувати. Якщо ж ти звичайний хлопець села, ми до тебе будемо зовсім інше застосовувати. Ви з цими збираєтесь, як це називається, взаємодії робити. Оце один пункт. Далі я не читав. Далі мені не цікаво читати цю радянську бумажку. Ваш статут, пан Олег Сидоров, цієї організації, як я розумію, серцем і організатором, котрої ви є, є радянською бумажкою. Ви її, в мене підозри. Я можу помилятися.
Ну, в мене таке підозра, що ви пішли, знайшли типового українського юриста, який користується бумагами радянськими, переведеними на українську мову. Він вам дав форму, в цій формі ви когось знайшли, хто переначе там назву, щось там ще допише, а скелетон, да, скелет, залишився тим же самим. Скелет з цим актіохондрозом, чи як це, хвороба називається, коли... Сколіоз. Сколіоз, да. Скелет, який вражений сколіозом, який там пластичну операцію нароби, хоч там, я не знаю, хоч зроби з нього там Бреда Піта, все одно будеш кульдигати. І в класному фільмі вже без дубльора вже не зняти цього Бреда Піта. Невже це важко зрозуміти? Це елементарна логіка. Олег, ти прийшов через застінки. У мене питання. Що не так з тобою? Другий. Центральний легіон повинен бути прикладом у всьому, на мою думку. Бо це є серце України. Це є Шевченківський край, яким є Черкаська область. Це є історичні міста, які святив ще Андрій, учень Ісуса. Ви повинні бути прикладом у всьому. Замість того, щоб придумати якийсь алгоритм, до якого Ташбаєв не додумався, з залученням людей, наприклад, в організацію, да? Навчанням. Ви одним з головних в цьому статуті, одним з головних своїх завдань ставите, що ви будете змінювати в Україні все на краще через підвищення свідомості населення. Які конкретні ви запропонували кроки? Ми тут вам передали навіть обладнання для того, щоб вести етери, для того, щоб вести лекції. Чи ви придумали, які лекції ви будете робити? Чи ви зробили розклад? Чи ви знайшли людей, хто буде в свій вільний час цим займатися? Цього нічого не зроблено. Чому? Тому що ви ходили до пана питати в нього дозвіл. Це моя особиста, не як командира якогось, не як якогось авторитета, а як вашого побратима думка. І коли ми будемо ходити за панами, сподіваючись, що вони нам щось дозволять, то в кріпацтві ми і помремо. І залишимо нашим дітям спадщину кріпацтво. Це моя думка. Тому до того, як ви щось приймаєте, щось робити, хоча б прочитайте уважно і зрозумійте зміст того, що написано. Ви цього не зробили, тому що ви взяли типовий статус типового громадського об'єднання. Я сподівався, що звання легіонера, поняття легіону Української національної армії – це буде щось нетипове. Бо все, що типове до цього моменту, воно не спрацювало. Дякую за увагу.